Відкрита трибуна. Чи достатньо облаштований Кривий Ріг для мам із новонародженими та маленькими дітьми? Я гадаю, що так. Я з дітьми завжди гуляю на дитячих майданчиках. Їм дуже подобається. Так що я думаю, що у нас все для дітей нормально зроблено. Ні, я вважаю, що опасно. Много дитячих площадок знаходяться возле дороги. І много обломаних всяких дерев'яшок, мусора валяється, діти це все підбирають. Ну, взагалі, мало місця, де дітям можна гуляти. Я вважаю, що для прогулок все нормально, паркові зони є, дитячі площадки у нас стоять, і тому вполне можна гуляти, вважаю. Ну, хоть и большое количество, наверное, площадок, но все-таки не всегда убраны, не так опрятны, мне кажется. Все-таки не на 100%. Ну, я считаю, сейчас нормально, потому что до этого городские власти побеспокоились об устройстве детских площадок. Есть возможность посещать мероприятия, которые организуются для детей. Поэтому считаю, что в нашем городе есть возможности для того, чтобы и прогулять детей, прогуливать детей, и воспитывать детей нормально. Для прогулянок с малыми детьми довольно нормально. Для дорослого поколения, для подростков, я вважаю, что трошки недостатньо. Відкрита трибуна.